В ефірі телекомпанії «Круг новини», в студії Тетяна Сарнацька. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Отримати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг стало складніше. Держава істотно посилила умови отримання допомоги. Одеська мерія дозволила будівництво ще однієї висотки на пляжі Аркадія. Хто відремонтує аварійні сходи? ЖКС ігнорує звернення мешканців будинку номер 9 по вулиці Канатній. Отримати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг тепер можуть далеко не всі, кому її давали раніше. Держава істотно посилила умови надання допомоги. Нові правила діють з 1 травня. Державні чиновники раптом вирішили, що на субсидію йде дуже багато грошей. Тепер її призначають два рази на рік. На період з 1 травня по 31 жовтня, коли опалення немає, і на опалювальне півріччя. Тільки частина оформлених раніше субсидій буде виплачуватися далі автоматично. І обратитися повинні були обов'язково ті, у кого в состав сім'ї входять неработаючі члени сім'ї. Ті, кому субсидія назначалась по рішенню комісії. Форма заявлення декларації з 1 мая помінялась, і тепер в заявленні і в декларації вже указуються повністю всі моменти, які стосуються імущественного права чоловіка. Низка категорій населення втратила право на субсидію. Після введення нових правил кількість одержувачів допомоги в літній період в порівнянні з минулим роком по Одесі вже скоротилася на 40%. Право на субсидию с мая месяца не будут иметь те, у кого площадь жилая, либо квартиры выше 120 квадратных метров, либо дома жилого свыше 200 квадратных метров. Не будут иметь право те, у кого есть автомобили на праве собственности, и срок этого автомобиля меньше 5 лет. Это не касается тех автомобилей, которые были выданы органами социальной защиты как средство протезирования. Позбавляються субсидії непрацюючі, але працездатні громадяни. Ті, хто працює і не платить соціальні внески в пенсійний фонд, і в разі, якщо домогосподарство накопичило борг по обов'язковому платежу понад 2 місяці і більше 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Про зміни в доходах, складі сім'ї та місці реєстрації потрібно повідомляти протягом місяця. Якщо цього не зробити, можуть бути проблеми з отриманням грошей. Це тільки основні правила отримання державної субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Більш детально з умовами та порядком оформлення документів можна ознайомитися в органах соціального захисту. Олександр Виноградов, Денис Ветличенко, телекомпанія «Круг». Одеса знову залишилася без мера. За повідомленнями ЗМІ, Геннадій Труханов відбув у відрядження, цього разу в Грецію. Одеса знову залишилася без міського голови. Особливо нервових прохання не турбуватися. Це щастя ненадовго. Як випливає з повідомлень місцевих ЗМІ, Геннадій Труханов відправився у відрядження. Як зазначає видання Депо, це вже 18-те відрядження нашого мера, і це тільки за останній рік. З урахуванням того, що ще, здається, зовсім нещодавно Труханов був, так сказати, невиїзним, а закордонний паспорт йому віддали всього декілька місяців тому, швидше за все Геннадій Леонідович вирішив надолужити згаяне, якщо, звичайно, може вважати недоглядом 18 відрядних від'їздів. При цьому, зазначає Депо, мета візиту голови невідома. Раніше мер натякав, що Одеса перейме досвід боротьби зі сміттям і ведення роздільного збору саме в Греції. Та що в Греції не тільки все є, тепер і наш Труханов теж там. З іншого боку, а куди йому ще поїхати, якщо не до Греції? Тим більше, що один з численних паспортів Труханова якраз грецького походження. Тому не знаємо, як сміття, але для чогось мер туди їздить. Причому тільки в нинішньому році, вже вдруге. Повторимо, офіційна мета візиту, як раніше, не ясна. Більш того, на офіційному сайті міста ніяких розпоряджень за підписом голови про відрядження не значиться. Може, воно розпорядження десь і є, але сильно законспіроване. Напам'ятаємо, також засекречена була мета його візиту до Клайпеди. І хоч пройшов вже місяць після його відрядження до цього міста, ніяких результатів, крім зрозуміло виступу за барабанами, ніхто так і не побачив. Втім, можливо, наш міський голова прагнув увійти в історію Одеси не тільки як перший мер-плиточник, але й як перший мер-відрядженик нашого міста. Одеса все більше перетворюється в кам'яні джунглі. Один із найяскравіших прикладів – вирубка дерев та забудова Гагарінського плато та Аркадії. Власне, від останньої практично нічого не залишилося. З появою тут висоток та торгівельних павільйонів. Втім, наша міська влада вирішила не зупинятися на досягнутому і виношує плани появи в Аркадії ще однієї висотки – готельного
комплексу. Про те, як забудовується Одеса і як все більше наше місто перетворюється в кам'яну пустелю, найкраще говорить ось оце відео, зняте нашими колегами з видання «Южний кур'єр». Там, де ще зовсім нещодавно росли зелені дерева, тепер красуються залисини, нічим не гірше зачіски нашого міського голови. Знаєте, мабуть, ніколи вираз «стригти під одну гребінку» так не був схож на сувору правду. В Аркадії, власне, давно нічого від старої Аркадії не залишилося, але наша мерія вирішила не зупинятися на досягнутому і пробити саме дно. Отже, міська влада прийняла рішення побудувати тут ще одну висотку, де перші поверхи були б торгівельним центром, а решта – готелем. Одесити чітко для себе повинні розуміти, що генеральний план, план зонування, детальний план території і градостроїтельні умови ограничення, які приймались і видає управління архітектури, в общем-то, не нарушають діюче законодавство, тому що вони всі зроблені так, що условия, вернее, или желание собственника, который хотел бы себе там что-то построить, и в том числе на Аркадийской аллее, все это уже заранее было предусмотрено. Поэтому то, что там появится высотка, это на это все было дано, да, дано разрешение и подготовлена нормативно-правовая база на уровне градостроительной документации. Як пише видання «Ецетер», управління архітектури Одеської мерії видало документи на будівництво 7-поверхового готелю апартаментного типу прямо на Аркадійської алеї. Документи. Містобудівні умови та обмеження на будівництво були видані ще 24 березня 2015-го, тобто менш ніж через рік після закінчення реконструкції Аркадійської алеї. Документ підписав заступник начальника управління Михайло Шайденко, той самий, який зараз очолює профільне управління. ДАБК видав дозвіл на будівництво в лютому нинішнього року. При цьому відзначимо, що візуалізацію проєкту є 6 поверхів. Ну, у нас, знаєте, де 6, там і 7, а де 7, там ще декілька поверхів можна додати. І то не факт, що взагалі візуалізація співпаде. Приклад того – гіркий досвід візуалізації переробленої Аркадії, яка була предоставлена одеситам на зображенні, і та Аркадія, яку ми всі отримали по факту. Ви знаєте, на самом деле ситуацію в нинішній Аркадії можна коментувати тільки зі сміхом. От тільки зі сміхом. Портити там вже нічого. Меня интересует, сколько хватит фантазии и уже наворованных запасов, чтобы там нагадить как можно больше. С каждым днем там будет все хуже. Во всем нужна мера какая-то. Но жадность, алчность в комплексе с недостатком образования и культуры вот приводит к тому, что мы имеем сегодня в Аркадии. Як пише «Ецетера», зараз ділянку під забудову займають торгівельні павільйони. Земля під ними належить «Аркадія Сіті» та «Інтеринвест». Підприємства мають одних власників та зареєстровані у Великобританії. Більш того, якщо судити з численних публікацій одеських ЗМІ, ці іноземні господарі – ніхто інший, як Володимир Галантернік, давній покровитель Геннадія Труханова. Як пише видання «Сматрі», бізнесмена Володимира Галантерніка ЗМІ частіше називають «смотрящим за Одесою» та кримінальним авторитетом. Він вважається господарем Сіті Груп, куди входять «Аркадія Сіті» і головним спонсором мера Геннадія Труханова. «Сматрі» зазначає, Володимир Галантернік – досить відома особа як в самій Одесі, так і за її межами. Він брав найактивнішу участь у банкрутстві та подальшому розпродажу майна та земель Чорноморського морського пароплавства. І саме він є власником Одеської Аркадії. З подачі мера Геннадія Труханова бізнесмен знищив первозданний вигляд центральної алеї популярного пляжу, перетворивши Аркадію в бізнес-майданчик. На цей момент Володимир Галантернік має безпосереднє відношення до наступних підприємств. Мережа ТРЦ Сіті Центр, Ринок Привоз та Аркадія Сіті. Також Галантернік володіє рядом підприємств, які є власниками нерухомості і земель вздовж усього узбережжя Одеси. Так що поява чергової висотки в убитої Аркадії, схоже, пройде за планом. Чергові побори з батьків до 1 вересня організовує міський департамент освіти і науки. Привід придумали такий, що й відмовитися незручно. Допомога пораненим в Донбасі. 1 вересня – День знань. Діти йдуть до школи з квітами. Так і має бути, свято є свято. Одеська мерія і тут знайшла можливість для самореклами. Чиновники вирішили зіграти в патріотизм за чужий рахунок. Директор Департаменту освіти і науки міської ради Олена Буйневич в черговий раз звернулася до батьків з проханням замість покупки квітів допомогти пораненим. Волонтери 411-го госпіталю залишили список необхідного. Потрібна ніжна білизна, шкарпетки, спортивні костюми, рушники, мило, шампунь,
вилази для гоління, зубні щітки і паста, пральний порошок, туалетний папір, чай, кава, цукор. Забезпечити всім цим своїх захисників наші державні чиновники досі не можуть або не хочуть. За словами головного освітянина міста, заміна квітів на благодійну допомогу – справа виключно добровільна. Як робити, вирішують самі батьки. Але уявіть собі, що буде з учнем, якщо вчитель не отримує на 1 вересня квіти або пару коробочок цукерок. Так у нас склалося здавна, і вчителі сприймають це як обов'язок батьків. Тепер їм доведеться платити двічі – за квіти і добровільно примусову благодійність. Чому б нашим міським депутатам та й самому громадянину Труханову не розщедритися на добру справу? Всі вони люди багаті. Напевно, грошей шкода. Поки хтось в Донбасі захищає країну, тилова влада живе сито і спокійно. Одесити в черговий раз зіткнулися з бездіяльністю житлово-комунальних служб міста. Так, мешканці будинку номер 9 по вулиці Канатній неодноразово зверталися до місцевого ЖКС з проханням відремонтувати аварійні сходи, але їх прохання залишилося без уваги. Промоніторивши сайт 1535, єдиний центр звернення громадян, можна зробити висновок, що найгірше в Одесі працюють жилищно-комунальні сервіси, при цьому стягуючи немаленьку плату за свої послуги. Ось тільки послуги надавати не збираються. Додамо плюс одне проігнороване звернення громадян в послужний список жилищно-комунальних сервісів. На сьогодні скарга на бездіяльність жилищно-комунального сервісу Протофранківський. Мешканці будинку, які проживають на Канатній 9, вже неодноразово зверталися з проханням відремонтувати сходи, які знаходяться в аварійному стані. Ну, обращаемся, результата никакого. Да, говорят, арматура есть. А когда делать? В среду. Все, среда одна проходит, другая среда. В общем, никто ничего не делает. Только говорят, плати за квартиру. Вот такие дела. Старшая дочка сейчас поломанной ногой. Она не знает, тут спуститься. Сегодня нужно ее вести на осмотр, на рентген. Я не знаю, как она спустится. Ну как-то спустимся, но это же невозможно. Конечно, мы писали заявление, указывали насчет лестницы, пытались фотографии приносить. Ну сколько можно? Сходи знаходяться під відкритим небом, і якщо випадають будь-які опади, їх стан значно погіршується. Складається враження, що вони ось-ось розваляться. Мешканці будинку підтримують їх як можуть. Де камінчиків наставлять, де палицею підопруть. Але навіть при такому розкладі довго вона не протягне. Каждую зиму вот здесь обязательно все рухнет, потому что это обледенение идет, гололед, снег. И обязательно обсыпается одна или две ступеньки. То есть никто не ремонтирует. Жители сами как могут, так вот залепляют, какие у них возможности. Ну вот мы сами ремонтировали, соседи наши ремонтировали. ЖЭК никогда ничего не делает. І все-таки мешканці будинку сподіваються, що жилищно-комунальний сервіс Протофранківський почує їх, або, можливо, міська влада зверне увагу на незадовільну роботу комунальних служб. В конце концов, есть у нас ЖЭК, и он тоже хотя бы хоть какую-то участь должен принимать во всем этом, потому что мы за это оплачиваем налоги. И мы тоже люди, мы хотим жить в нормальном цивилизованном обществе. 19 серпня на вулиці Генуезькій автомобіль Nissan Micra провалився в яму, вириту працівниками комунальних служб. В Аркадії легковий автомобіль Nissan провалився в яму. Інцидент стався на вулиці Генуезькій. Напроти виїзду з парковки спорткомплексу «Спортлайф» водій хетчбека вирішив припаркуватися на зеленій зоні та не помітив яму, яку розрили комунальники, і провалився в неї. Відзначимо, що яма була огороджена сигнальною стрічкою і попереджувальними стендами. Діставали автомобіль з ями за допомогою евакуатора. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я вам бажаю тільки хороших новин. До зустрічі! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 21 серпня в Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 19-21, вдень 29-31 градусів тепла.